Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницький студент координуватиме міські та обласні осередки стрітворкауту в Україні. Хлопець є срібним призером вітчизняних змагань із цього вуличного виду спорту і готовий поділитися знаннями з усіма охочими. Про плани подільського воркаутера – дивіться далі. Хлопець, що крокує в повітрі – Віталій Пещук. Студент. Навчається на психолога в одному з хмельницьких вишів. А ще захоплюється воркаутом. Його для себе відкрив 2 роки тому. Побачив в інтернеті, як інші виробляють усілякі штуки на перекладині, і вирішив спробувати. Тепер, коли сам вміє, викладає відео своїх занять в соцмережі, щоб вчилися інші. В нашій області зараз дуже багато людей займаються воркаутом. Багато людей ми просто не знаємо, що вони займаються. Вони займаються для себе. Ми це пропагуємо, ми це показуємо. По відеозаписах ми це показуємо в соцмережах. Люди бачать, люди повторяють, люди захоплюються цим. Самим лише відео не обмежується. Ми ходимо по школах і знову будемо ходити, читаємо лекції, розказуємо про здоровий спосіб життя і розказуємо про воркаут. Ми розказуємо, що погано курити, пити і шкідливі звички, і пропонуємо альтернативу людям зразу займатися з нами. Цього року Віталик продовжить безкоштовно навчати усіх охочих воркауту. Тільки треба, щоб потепліло, адже тренуватиме на вулиці. Каже, в обласному центрі для цього є чимало місць. Зокрема, місцеві парки, де є гімнастичні спортивні знаряддя. А ще Віталій хоче проводити змагання. Тож на посаді координатора міських і обласних осередків воркауту в Україні часу дарма не гає. Кілька людей вже я їм допоміг, кілька нових лідерів. Я зараз почав не з обласних лідерів по областях, я почав з містечок маленьких. Все починається з малого, в принципі, і я почав з малого. Почав допомагати хлопцям, які потребують цього, які ще не знають, що це таке, вони захотіли це попробувати. Далі буду набирати розмах, буду працювати з лідерами, які вже давно є лідерами. Паралельно подільський воркаутер готується до змагань. На початку квітня Віталій Фещук їде на турнір до Миколаєва. Волейболістки з Дарашню увійшли до п'ятірки кращих пляжників України. Команда «Чорна Мельник» стала 4-ю на фінальному етапі вітчизняного чемпіонату з пляжного волейболу серед дівчат до 17 років. Участь у змаганнях, що відбулися в Одеській області, взяли 32 команди. 5 із них представляли Хмельниччину. Грали вони в спортивній залі через відсутність критих майданчиків із піском. На рахунку наших спортсменок є 2 13-х, 9 та 7 місця. Команда, яка увійшла в п'ятірку, змагалася з чемпіонами та віце-чемпіонами України. Вихід в фінальну частину змагань боролися з сильною командою «Сум» «Буряк Дейнека». Ці дівчата завжди були призерами чемпіонатів України. Вони також 2000 року, порівняно з тим, що наші 2002 року. Але наші дівчата показали дуже достойну гру. 2-1 вони виграли. Нам було дуже достойно зіграти престижно з такою командою, з таким результатом. І ми вийшли в фінальну частину, в четвірку. Але справа в тому, що в період 1,5 години наші дівчата зіграли 7 партій. І ця партія, гра з Буряком Дейнекою, забрала в нас дуже багато сил. Ми вийшли на слідуючу пару Лисиця-Дашевська. Це команда Рівно, теж дуже сильна команда. От, і програли їм з рахунком 2-0, але знову ж таки другу партію ми закінчили з рахунком 22-20. Далі ми виходимо на команду Чулаківки, Херсонська область, Пєшко під Добрівну. Ну і там дівчата не змогли поборотися за фінальне місце. Незабаром команда «Чорна Мельник» змагатиметься за медалі чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат до 15 років. Хмельницький «Новатор» продовжує лідирувати серед чоловічих команд Вищої волейбольної ліги України. У першому турі фінальних ігор вітчизняного чемпіонату подільська команда набрала найбільшу кількість балів. Нагадаю, участь у змаганнях, що приймав наш обласний центр, взяли 4 команди. Про результати чемпіонату дивіться в нашому наступному сюжеті. Хмельницький «Новатор», харківський «Локомотив», артемівський «Бахмут» і новоселицький «Колос Роднічок». 3 дні ці 4 команди змагалися за перемогу в першому турі фінальних ігор чоловічої вищої волейбольної ліги. Гра з харків'янами принесла хмельницькій команді перший успіх у фіналі. Дуже непогані хлопці, молоді, перспективні, але трошки ще недосвідчені. Не вистачає їм трохи ігрового опиту, десь, може, якогось мислення креативного в грі. Тому ми з ними, якби, грали тяжко, але в силу того, що ми більш досвідчені і фізично, може, підготовлені ще трошки, і
більш тактично розумніші в ігрі, ми їх здолали 3-1, хоча вони у нас другу партію якби вигризли. У другий змагальний день «Новатор» грав із Бахмутом. Матч видався не з легких. Хлопцям теж було показати результат, хотіли вони змагатися як уже за перші місця. І хотіли в нас дуже виграти, як і по настрою було, по всьому видно. Але ми їх здолали 3-1, тобто не дали їм можливості такої і шансу. Завершальна зустріч із командою «Колос Руднічок» спочатку виглядала неоднозначно, опісля ситуація все ж змінилася на користь хмельничан. 3-0 ми їх обіграли. В принципі, в першій партії були якісь такі моменти, що вони могли виграти у нас, але ми як показали характер, і рахунок в партії першій був 30-28. Ми їх здолали, і потім дві партії вже вони якби відпустили, і ми їх без перепон здолали. За підсумками першого туру фінальних ігор хмельничани набрали найбільшу кількість балів. Три інші команди опинилися в рівних умовах. На рахунку кожної з них по два програші і один виграш. Такий результат на руку «Новатору». Ми попереду вже на плюс 6 очків, в нас в 9. І тому в другій фінальній частині в Харкові, яка буде проходити 24-27 березня, нам бажано б тільки виграти одну ігру і в другій хоча б забрати одне очко. І в нас жоден з колективів вже по очкам не догонить, ми будемо на першому місці. Якщо раніше команда, яка перемогла у вищій лізі, автоматично переходила до суперліги, то цього року за цей перехід треба буде ще поборотися. Для того, щоб вийти в суперлігу, звичайно, перше місце автоматично виходить в суперлігу, а восьме місце суперліги вилітає в вищу лігу. В цьому році придумали ще дві переігровичних етапи з командами 8-7 місця суперліги і 1-2 місця суперліги. На майбутні ігри «Новатор» налаштований по-бойовому. Ми продовжуємо говорити про волейбольну команду «Новатор». Сьогодні гості до нашої студії завітав її тренер Роман Ковальчук. Вітаємо вас. Доброго дня. Ймовірно, тренер хвилюється не менше за гравців, коли ті виходять на майданчик. Я думаю, навіть більше. Навіть більше. Поділіться враженнями від цих трьох змагальних днів. Ну, з огляду на результат, який досягла команда, враження тільки позитивні. Добились трьох перемог, отримали максимальну кількість очок. Але я, як тренер, не завжди лишався задоволений якістю гри, які демонстрував наш колектив. І тому я бачу місця, над якими нам потрібно працювати, і деякі елементи потрібно вдосконалювати для того, щоб в наступному турі в Харкові показати більш якісний волейбол. Як будете готувати? Враховуєте всі помилки, так? Готувати будемо в штатному режимі. На жаль, немає багато часу. Вже в наступну середу команда виїжджає в Харків для проведення ігор другого туру. Як часто будете тренуватися? Команда тренується в штатному режимі, два тренування в день з двома вихідними на тиждень. Скажіть, у ці три дні чи ви бачили такого очевидного суперника для «Новатора»? Можна когось виділити з команди? Всі колективи, які приймали участь в цьому турі, вони достойні суперники. Вони довели на протязі сезону, що вони найкращі, і вони є переможцями східної групи та західної. Зокрема, я хотів би виділити «Локомотив-2», Харків, де зібрана талановита молодь. Вона є базовою командою молодіжної збірної країни, яка, до речі, готується зараз до міжнародних змагань. І ці ігри вони розглядають як один з елементів підготовки до цих змагань. Тому дуже перспективна молодь, дуже амбітні хлопці. Вони прагнуть довести всьому своєму тренерському штабу, що вони варті більшого, що їх можна підтягувати в першу команду, в перший «Локомотив». Їм є що доводити. Вони дуже, як на мене, ну, скажімо так, небезпечний суперник. Так, але все-таки «Новатору» вдалося перемогти. Ну, «Новатору» вдалося перемогти в дуже нервовій грі, де дві помилки визначила результат на нашу користь. Плюс шалена підтримка наших вболівальників, які скучили за волейболом, які чекають на ці ігри, вони слідкують за виступами свого улюбленого колективу, а, звісно, вдома і стіни допомагають тому. Я гадаю, гра в Харкові буде визначальна з харківським «Локомотивом» щодо розподілу призових місць, і я не думаю, що там нам буде легко. І це буде вже остаточний, так, етап? Вже буде... Це буде остаточний етап, який, з огляду на регламент, який ми маємо в цьому році, визначить два колективи, які будуть боротися за право представляти свої міста в чемпіонаті України в суперлізі. Розкажіть, яка з ігор вам запам'яталася найбільше? З якою командою? Ну, всі ігри запам'ятались по-своєму. До прикладу,
гра з Локомотивом була перша, вона була відкриттям цього домашнього туру. Вона була дуже нервова, гравці переживали, давно не грали перед рідними вболівальниками. Багато помилялись, суперник нас заставляв грати в їхній волейбол, в високі передачі, в потужні атаки. І не думаю, що глядачі отримали якесь задоволення від цієї гри. Динаміки не було. Була просто боротьба, яка визначала, хто очолить турнірну таблицю після першого дня. Друга гра з колективом з Донецької області також була важка. Команда важко входила. Після нервової першої гри ми програли першу партію, але потім з огляду на функціональну фізичну готовність нашого колективу ми просто стали виглядати більш потужніше, ніж опоненти, і за рахунок цього виграли три наступні партії. Заключна гра продемонструвала, що в команди є характер. Ми програвали по ходу першої партії 24-21, зуміли вийти в рівну кінцівку і все ж таки шальки терезів схилити на нашу користь. І саме ця партія визначила подальший ход боротьби і впевненіше почала діяти команда. Тому всі ці ігри, вони позитивні, вони вплинуть позитивно на підготовку, на психологію наших гравців. Вони повинні після цього тура повірити, що вони можуть виграти цей чемпіонат в вищій лізі і боротися за право представляти Хмельницьку область на чемпіонаті України серед команд Суперліги. Будемо сподіватися, все таки вийде. І ми вже найближчим часом побачимо новатор в Суперлізі. Не будемо робити прогнозів, але все-таки будемо сподіватися. Розкажіть нам, хто представляє команду «Новатор», які там гравці? Ну, команда «Новатор», як відомо вболівальникам, вона вже колись грала в Суперлізі. От, але за браком коштів фінансових вона була змушена знятися з чемпіонату України. Після того минуло 3 роки, і, відповідно, вона почала відроджуватися з того, що колектив спортсменів, який колись виступав, який колись грав, зібрались на тренування, і тренувань виявилось замало. Вирішили спробувати виступати в аматорському чемпіонаті України. З першого ж сезону, з першої спроби виграли аматорський чемпіонат, і після того вирішено було заявитися в професійну лігу чемпіонату України. Тобто в тому сезоні вже виступав колектив у вищій лізі чемпіонату України. Ми зуміли виграти західну зону, вийшли в фінал 4, але там без варіантів програли всі 2 тури фінальної четвірки, тому що змагались знову ж таки з Локомотивом 2, Харківом з талановитою молоддю, з командою міста Дніпропетровська, яка наразі зараз виступає в Суперлізі, з командою Барком Львів Кажани 2, який є фарм-клубом колектива Суперліги, і відповідно Хмельницький «Новатор». Після того чемпіонату зробили висновки, зробили певні кадрові підсилення, покращили тренувальний процес, наростили, скажімо так, навчально-матеріальну базу, тренувальну. Якщо, до прикладу, в тому сезоні ми тренувалися 3 рази на тиждень, то зараз, звісно, з таким тренувальним процесом не було б мови про успіхи, які зараз має «Новатор». Більш професійно почали ставитися до цього виду спорту, і зараз маємо результати такі, що команда спроможна в цьому сезоні виконати головне завдання – це вийти в Суперлігу. Тобто такі гарні результати – це вже і є результат такої праці, так, кропіткої? Праці, так. Да. Я ще раз хочу сказати, що у нас команда не молода. У нас всі гравці практично, вони всі працюють на основних роботах. Дехто працює в силових структурах, дехто в системі «Укртрансгазу». Вони всі виконують основні свої функціональні обов'язки за місцем служби, за місцем роботи, а потім тренуються. Це своє рідне хобі. І наші тренування починаються о 7 ранку і завершуються до 8:30. Потім всі їдуть на роботу і на службу. А на вечірні тренування ми збираємося о 20 і завершуємо тренувальний процес о 22:30. Дещо важко і несподівано. І я думаю, що саме цей тренувальний процес – це є наріжний камінь успіхів, які є в команді. Тому що люди заставляють себе, люди розуміють, раді чого вони напружуються, і потім на майданчику ніхто не дозволяє собі слабинки, тому що навіщо вставати в 6:30 ранку щоденно, щоб потім програвати комусь?
Тобто хлопці просто психологічно, я гадаю, не готові програвати в цьому сезоні, так точно. Це добре. Ми вам дуже дякуємо, що ви завітали до нашої студії і бажаємо успіхів вам і вашій команді. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні в гості до нашої студії завітав тренер волейбольної команди «Новатор» Роман Ковальчук. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хай щастить!